Жденівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – єдина у селищі, але невелика. Всього 216 учнів, причому не тільки місцевих, а й сусідніх сіл. Тепло в класі. Батарея просто гаряча. Тепло, комфортно. Добре вчитись, коли тепло. Вчителі кажуть, як тільки похолодало, опалення зразу включили, аби діти не мерзли. Дотримуються температурного режиму у класах приблизно 21 градус. Для контролю встановили термометри. Після того, як отеплилася школа, дуже в нас тепло. Бо до цього ми навіть вдягалися, в нас були вікна дуже такі диряві. Справді, до енергозбереження підійшли свідомо. Утеплили фасад та горище школи, поміняли старі вікна на пластикові склопакети. Опалювальний сезон у школі стартував 7 жовтня. Значить, з похолоданням на подвір'ї, значить, зразу був виданий наказ відділом освіти і по всіх школах району. Всі працівники котельні пройшли і здали мінімум по цьому, значить, є відповідні накази і так далі. Опалюють газом. На альтернативне опалення поки не перейшли. У планах на наступний рік. З огляду на ціни на енергоносії економлять. До прикладу, включають опалення о 4-й ранку, а після обіду вимикають. У нас в Олеському районі не всі газифіковані села. Більшість не газифікованих, тому мають твердотоплені котли або альтернативне паливо. От, наприклад, селище Жденіво має газифіковану, так само і Воловецька школа має газифіковану котельню. Зараз, як ми бачимо, наша держава чомусь якось взагалі необґрунтовано підняла тарифи. Опалювальний сезон стартував 7 жовтня у всіх освітніх закладах Воловецького району. Відділ освіти провелися тендерні процедури і закуплено дрова, закуплено вугілля. Дровами вже забезпечені, завезені дрова на 85%. Це у мене дані на понеділок, тобто на вчора. Вчора і сьогодні продовжується завозити дрова. Завтра зранку я буду мати нову картину, нові дані. Потім у нас також проведені конкурсні торги по закупівлі вугілля. 300 тонн вугілля також вже завезено в школи району. У відділі освіти кажуть, також проведені тендерні торги і закупівлі пелетів. Крім того, деякі заклади використовують залишки дров та вугілля з минулого опалювального періоду. Загалом теплом за кошти районного бюджету забезпечили понад 2840 учнів 22 шкіл Воловеччини.